вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 14 травня 1871 року, в селі Русові, що на Снятинщині, народився Василь Стефаник, син Семена, видатний письменник-новеліст, чиє ім'я було тісно пов'язане з Коломиєю і її чоловічою гімназією. За активну діяльність у підпільному студентському гуртку Василь Стефаник змушений був закінчувати науку у Другобичі. Того ж, 1890 року він розпочав літературну діяльність. До початку ХХ століття Володар Дум Селянських студіював медицину в Краківському університеті, але лікарем так і не став. До останніх своїх днів Василь Стефаник брав безпосередню участь у громадсько-політичному житті Галичини. У своїх новелах створив оригінальний тип психологічно і соціально насиченої прози. Його герої живуть також екранним життям. Вони дали початок українському поетичному кіно. Помер Василь Стефаник у рідному селі Русові 6 грудня 1936 року. А ще 14 травня 1989 року у селі Воскресінцях Коломийського району відбулося відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку. Автори Галина та Володимир Римарі з Вижниці. Один із ініціаторів спорудження Павло Синиця, директор місцевої середньої школи, почесний громадянин Воскресінців. Під час одного з виступів сталася безпрецедентна на той час подія. Серед щільного кола людей було піднято український синьо-жовтий прапор, який тоді було заборонено використовувати радянською владою. Цим сміливцем патріотом був Володимир Ковальчук з Івано-Франківська. Радянські партійні органи робили все, що могли, щоби применшити значення цієї акції. Депутат Верховної Ради Василь Ткачук запросив івано-франківських тележурналістів, але відзнятий матеріал конфіскували працівники КГБ. Про цю небуденну подію під час відкриття пам'ятника Шевченку у селі Воскресінцях під Коломиєю вже у вечірньому випуску новин сповістило закордонне радіо «Свобода».